На утримання і розвиток унікальної Ужгородської обсерваторії цьогоріч виділили всього 120 тисяч гривень. Це кошти на зарплатню для 9 працівників і плата за утримання лабораторії. Відтак, на оновлення технічної бази не лишається нічого. І так вже 20 років поспіль. За останнє десятиліття вперше взяли на роботу двох молодих працівників. Один з них прийшов на місце роботи свого діда, який помер. Я фактично виріс на цьому. Я бачив, як це робиться. І, ну, коли постав вибір, то вибір за фізикою був якби такий однозначний майже. А за астрономію, ну, це йде в нас відбір на спеціальності вже на третьому курсі. Тобто до третього курсу я вже зрозумів, що я не хочу займатися нічим іншим, я хочу займатися астрономією. Усе життя на дослідження космосу і небесних тіл поклав Віталій Єпішев. Попри поганий стан лабораторії, науковець пишається 5 унікальними діючими телескопами. Їх теж купили ще в радянські часи. Унікальний німецький телескоп сьогодні майже пустує. Рятують наукові замовлення від колег-астрономів із Кавказу, Одеси та навіть Китаю. У нас зараз цей телескоп практично вільний, хоча на ньому поставлена задача, от ми працюємо із Кавказом, з головною астрономічною обсерваторією Російської академії наук, і там дивимося дуже далекі об'єкти, і відповідно розроблена методика запису. В них є від метрового до 6-метрового телескопа. Вони пообіцяли нам сучасну апаратуру, щоб поставити на даному оцьому німецькому телескопі. Із світу по ниточці і робота в обсерваторії потроху триває. Керівництво Ужгородського національного університету, на балансі якого і знаходиться обсерваторія, покладає сподівання на туристичну привабливість об'єкту. Кажуть, що таким чином можна підзаробити і вкласти кошти в оновлення і осучаснення. Маємо такий, але хочемо розвинути далі, в дальнішому, що це був один з туристичних маршрутів ужгородських і закарпатських, що дасть можливість додаткових джерел фінансування. Тобто станція, можливо, елемент госпорозрахунку для її існування. Університет обов'язково збереже цей унікальний свій науковий і освітній підрозділ. Як показує досвід, така практика себе не виправдовує. Споглядати за небесним світом найчастіше приходять учні і студенти. З них грошей науковці не беруть. А от приватні особи платити за науку не хочуть. Коротше, роботи отак, з головою. І ми практично ще по доброті своєї ці безплатно проводимо ці екскурсії. Приходять просто батьки, наприклад, зберуть, там, як кажу, об'єднуйтеся, бо нема вже нам кому кожному окремо проводити екскурсію. Значить, приходять групами 4-6 чоловік з батьками, діти в захопленні, і робили би. Але коли заходить, що хоч якась компенсація, воно помаленько гасне. Наукове поле обсерваторії порожніє. Тут зрідка людно. Однак співробітники щораз радо показують гостям техніку і апаратуру. Усіма можливими способами намагаються привернути увагу до покинутої унікальної родзинки. Чи вистачить сил ентузіастів на роботу, поки хтось не візьметься вдихнути нове життя в лабораторію космічних досліджень – питання, яке найбільше турбує науковців.